Хвалькувата муха. Раз тягнули 4 волики тяженький плуг вечором з поля додому. Тягнуть вони тягнуть, аж надлітає уперта муха. Сідає собі поважно на ріг одного вола і їде з ним помаленьку. Надлітає тим часом друга муха і питає ту, що сидить на розі вола. «А ти звідки їдеш, сестро?» «З поля», – відповідає та. «Цілий день орала з волами, аби люди мали хлібця досить». «Що варт такий чоловік, котрий чужою працею хвалиться?»